Рік тому новий міст, він же центральний, запустили в експлуатацію після тривалого ремонту. А чи задоволені якістю переправи ті, хто ним користуються? Водії, пішоходи та велосипедисти. На честь річниці роботи мосту спитаємо у них. Чи задоволені ви якістю ремонту нового мосту? В принципі, їздити можна, але не знаю, що-то у них пішло, мабуть, не так. Потому что эти стыки, где бы я не ездил, ну прям таких стыков не видел. Посмотрим, может они еще что-то придумали. Ну, мне нравится. Сделали для пешеходов. Очень удобно, мне нравится. Я не знаю, как автомобилистам, но нормально. Если бы еще такую лестницу сделали там, с двух сторон, было бы вообще хорошо. Ні. А чому саме? Тому що не відремонтували опори. Саме головне, що треба було ремонтувати. Ловці. Долго очень делали, а будут еще дальше делать. Так, задоволений. А что самое вас задовольняет? Ну, так как в Европе. С одного боку для велосипедов проезжая частина, с другого для пешеходов. Да. Мы много пострадали до того, как его отремонтировали. Поэтому мне нравится. Ну, вы знаете, я не задоволений только... там в доких місцях такі нестиковочки, дерев'яні оці плити, і вони якби, ну, не підігнані під висоту самого полотна. Не дуже. Тобто на мосту їдеш, пригаєш, якісь от ці скачки. Понятно, що портять автомобіль, со временем це приведе просто к тому, що автомобіль придеться заганяти на СТО. Міст працює, але кримінальна історія його не полишає. В якому стані справи щодо розкрадання коштів на ремонті мосту? Про це поговоримо у наступних випусках новин на 9 каналі.